Різнокольорові та різногабаритні, зовсім старі або сучасніші, відреставровані чи нові. Але всі – запорожці. Щорічний зліт власників українського ретро на цей раз дістався Дніпра. Оксана та Ірина – сестри-близнята. До космічної столиці їхали зі Львова. Кермували подвориком. Так ніжно називають гібрид запорожця і «Фольксвагена». Це моя машина, перероблена, на базі Volkswagen Golf. Так, очевидно, не треба, треба мати оригінальні. Я маю два запорожці, один оригінальний, один такий, на якому я їжджу щодня, на оригінальному тільки по святах. Машина цікава тим, що повсякденна, а буденність Оксану іноді спонукає на довгі переїзди. Тож замість багажника – місце для встановлення тенту і для сну. І ми, коли подорожуємо, то тут спимо, тобто в нас оцей тент знімається, знімається задня кришка. Тут така конструкція, як палатка, отака. І зверху тент палатки. У Ірини також два запорожці. Міняти машини на інші сестри не планують. Я сідаю за іншу машину, часом так виходить. Мені не комфортно. Мені комфортно тільки в Запорожці. Запорожець – це перший український автомобіль. Це просто така машина, яка викликає у всіх посмішку, захоплення. Поціновувачів оригінальних і рідкісних екземплярів тут багато. В'ячеслав – власник відреставрованої автівки 60-х років. Модель першого випуску – усього їх була тільки 1000. В Україні таких, за різними даними, 3 або 5. У першого серійного – цікаві технічні рішення, які на той момент були недоліками. Воздухозаборники, другі. Слідуючі випуски, вони їх модернізували, щоб краще охлаждався двигатель, вже ставили ось такі. Тут більше воздух краще заходить. От в першому випуску це трохи... непродумана конструкція була. Були також і гості, що кермували не ЗАЗами, але є їхніми палкими прихильниками. Сергій та Алла прийшли за покликом ностальгії у фірмових футболках зі своїм автомобілем «Жужиком». Розповідають, реставрували його дві сім'ї у 2001-му. На борту «Запорожця» пережили багато перегонів, виставок і просто родинних подорожей. «Запорожця – це культова українська машина, господа. Це взагалі перша машина в нашій сім'ї. Коли встав питання, начинать как-то быть автолюбителями, у нас даже вопросов не было, надо начинать с Запорожца. А самое главное, что мы создавали настроение людям, люди улыбались. Вот когда нас... Люди улыбались всегда, это было самое приятное, это было самое главное для нас. Різнокольорова колонна розтягнулась уздовж набережної. Кінцевою точкою став технічний музей ретроавтомобілів. Там на учасників чекала екскурсія та продовження спілкування. Аліна Ліфтєрова, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.